7 грудня в Україні відзначали державне свято – День місцевого самоврядування. З цієї нагоди в залі засідань Володарської райдержадміністрації відбувся урочистий захід, на який запросили селищного сільських голів Володарського району, головних бухгалтерів, спеціалістів землепорядників місцевих рад району, депутатів районної, селищної, сільських рад, голів районної ради попередніх скликань та їх заступників. Урочисте зібрання розпочалося з виконання державного гімну України. Згинуть наші вороженьки, як роса. Працівників органів місцевого самоврядування привітав голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко. Володимир Михайлович подякував усім за самовіддану працю, за професіоналізм та співпрацю. Шановні працівники органів місцевого самоврядування району, депутати всіх рад, від імені виконавчого апарату району і від себе особисто, від імені виборців району, вітаю всіх нас з наступаючим святом. Бажаю усім здоров'я, натхнення, миру, певності у завтрашньому дні. Хай благословенним будуть ваші дії і наміри, легким і радісним путні, чистими і світлими життєві горизонти. Нехай цей урочистий день додасть усім на сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Володарської райдержадміністрації Сергій Табалюк. Від імені районної державної адміністрації і від себе особисто вітаємо вас із професійним святом. Основою потужного і бурхливого розвитку сучасної Європи, якою ми її знаємо, стало Магдебурзьке право. Так само і основою нашої країни повинні стати сильні, економічно спроможні, потужні, самостійні громади. Вітаю вас із цим святом, бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, радості, плідної, творчої праці. Зі святом! З нагоди Дня місцевого самоврядування за спільним рішенням районної ради та районної державної адміністрації за багаторічну плідну співпрацю за допомогу у вирішенні важливих питань фінансового забезпечення установ бюджетної сфери району значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток та підтримку Володарського району грамотою та нагрудним знаком нагородили депутата Верховної Ради України 4-го скликання почесного громадянина Володарського району Григорія Івановича Бондаренка. Григорій Іванович щиро подякував за виявлену увагу та шану, а також привітав працівників органів місцевого самоврядування зі святом. У своєму виступі він зазначив, що Володарський край для нього є рідним, тому завжди боліватиме за його мешканців і надалі всіляко сприятиме у вирішенні тих чи інших питань на благо району. Я ніколи все, що робив і продовжую робити, не задля на якихось нагород. Вони потім самі тебе нагородять. Тому я дуже вдячний вам, перш за все, за те, що ви підтримали керівництво району. Володимир Михайлович, вам, Сергій, вам дякую за те, що от сьогодні я стою перед вами. І в якійсь мірі я вже не депутат, а як громадський діяч. А це я отримав цю громадського діяча. Це найвища сьогодні посада. Добра, здоров'я, успіхів, тримаємося разом і тримаємося за руки, ми не переможні. В одиночку ми нічого не варто. А на життєвій стежині Григорія Бондаренка безліч добрих справ, про які пам'ятають мешканці району. Так нещодавно за сприяння Григорія Бондаренка багатодітній родині за кошти обласного бюджету було придбано будинок. У цьому році Григорій Іванович на теренах району започаткував турнір з баскетболу на призи Григорія Бондаренка, в якому взяли участь і баскетболісти із сусідніх районів. Під час турніру володарська команда звернулася до Григорія Івановича з проханням посприяти у придбанні якісного баскетбольного м'яча. Тож він дотримав обіцянки. Того святкового дня вручив подарунок завідувачу сектору фізичної культури та спорту Володарської райдержадміністрації Андрію Жуку. Після теплих та щирих слів привітань Григорія Івановича перейшли до нагородження. Районна влада відзначила найкращих працівників органів місцевого самоврядування, вручила грамоти, подяки та грошові винагороди.
за багаторічну співпрацю з органами місцевого самоврядування, взаєморозуміння та злагоджену роботу при розробці спільних документів подяками голови районної ради відзначені працівники служб та установ Володарської райдержадміністрації. Лунали того святкового дня й привітання від народних депутатів України Віталія Гудзенка та Валентина Дідича, котрі на адресу працівників органів місцевого самоврядування надіслали вітальні листівки. Крім того, від імені народного депутата Віталія Гудзенка голова районної ради Володимир Кузьменко відзначив кращих представників органів місцевого самоврядування почесними грамотами та преміями. Успіхів у професійній діяльності, міцного здоров'я, щастя і сімейного благополуччя зичив селищний голова Юрій Слобоцький. Сьогодні наші люди чекають позитиву. Вони хочуть бачити зміни, хочуть бачити зрушення на краще. Тож нехай наші добрі справи працюють на благо нашого селища, наших сіл, нашого району. Від нас з вами, звичайно, залежить, яким буде місцеве самоврядування завтра. Всім нам я хочу побажати завжди бути попереду у вирішенні законних прав і інтересів всіх наших виборців. Адже довіра наших громадян – це, мабуть, є найвища оцінка нашій праці. Сьогодні я хочу вам побажати, шановні мої колеги, міцного здоров'я, миру, злагоди, добробуту вам. Я хочу побажати вам, щоб ваші громади були самодостатні. Я хочу побажати, щоб ми з вами виправили всі ті надії і сподівання, які на нас покладають наші виборці. Ну і хочу побажати вам віри в себе і непохитної віри у майбутнє нашої країни. Святом вас, мої колеги! Привітати працівників органів місцевого самоврядування Володарщини приїхав і заступник голови Київської обласної ради Микола Стариченко. Завдяки підтримці та сприянню Миколи Анатолійовича на теренах району вдалося реалізувати програму енергозбереження підвищення енергоефективності Володарського району на 2016 рік, у рамках якої було проведено капітальні ремонти приміщення Пархомівського навчально-виховного комплексу, дороги по вулиці Ярослава Мудрого, колишній провулок Колгоспний, що у селищі Володарка, роботи з термомодернізації зовнішніх стіл будівлі Володарського дошкільного закладу «Пізнайко». Хочу сказати і побажати вам терпіння, наснаги в нелегкий час. І не бійтеся брати на себе відповідальність. Не бійтеся іти і казати, що ми це зробимо, тому що якщо ми не будемо брати відповідальність і не будемо казати, що ми це зробимо, ми це зможемо, і не будемо шукати собі подібних, то повірте, і в тому селі, і в цьому районі, і в інших селах, в інших районах не знайдеться більше людей, а кращих за нас. І ми маємо знати, коли ми сьогодні як депутати здійснилися, коли ми як сьогодні як голова районної ради, як голови сіл сьогодні, селища сьогодні відбулися, ми маємо знати, що прийде той час, коли потрібно звітуватися. Хороших вам звітів, хороших думок від людей. І саме головне, той екзамен, коли ми його будемо здавати, щоб люди поставили нам найвищі оцінки. Я вітаю свято місцевого самоврядування, я вітаю з Днем захисника Вітчизни, я вітаю всіх волонтерів нашої держави і волонтерів, зокрема, нашого району. Микола Стариченко з приємністю вручив представникам органів місцевого самоврядування почесні грамоти та подяки Київської обласної ради.
На урочистості завітав голова та засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Благодійний фонд на теренах Володарського району діє з березня, а це понад 10 місяців. За цей час втілено в життя багато добрих справ. Підтримкою благодійного фонду «Фортеця» та його голови Олександра Ференця заручилися освітні, культурні, медичні заклади громади селища та сіл району. Встановлено дитячі майданчики, оновлено матеріальну базу установ та закладів, успішно підтримуються спортивні заходи та талановита молодь Володарщини. Тож благодійний фонд «Фортеця» впевнено крокує у завтрашній день, втілюючи в життя ряд задумів та планів на благо рідного краю. Під час вітальної промови Олександр Борисович зазначив, що це свято насамперед тих людей, кому довірили вирішувати найголовніші питання, як громади в цілому, так і окремих її жителів. Я хочу, вітаючи вас сьогоднішнім святом, побажати, щоб ви мали всі можливості, всі зусилля, щоб виконати всі ті добрі справи, які ви обіцяли під час делегування тих представницьких повноважень, які надавали вам ваші громади. Щоб в першу чергу самоврядування, як мінімум, Володарського району, воно було самобутнім і забезпечувало повноцінний і потужний розвиток нашого славного рідного мені Володарського району. Я хочу, щоб ота соціальна маргінальність, яка, на жаль, сьогодні домінує у багатьох, особливо наших селах, вона залишила навіть такі думки у наших людей. І наші населені пункти, наші громади, наші родини почали повноцінно і позитивно розвиватися. То я хочу привітати ще раз зі святом, побажати мирного неба, розвитку і процвітання Володарського району і нашої держави в цілому. Свято вас! Олександр Ференець відзначив грамотами, грошовими преміями та подарунками кращих працівників та представників органів місцевого самоврядування. Від благодійного фонду «Фортеця» Асоціація органів місцевого самоврядування отримала в подарунок ноутбук, а Володарська селищна рада – принтер. Хочу подякувати усім присутнім. В першу чергу я хочу подякувати Стариченку Миколу Анатолійовичу. Я вже говорив, і ще я можу багато-багато говорити про людину, яку заслуговує на те, що про неї тільки казати добре. Я, Григорій Іванович Бондаренко, вообще тільки слова вдячності, слова тих і низький уклін дійсно я від усіх громад, від усіх присутніх тут за його пропитну і гарну роботу, яку він проводить і в даний час. Що сьогодні такі люди потрібні, як Старченко Микола Анатолійович, Бондаренко Григорій Іванович, Ференець Олександр Борисович, що береш за руку, і вони ведуть туди, куди щось пробити і зробити. Бо сьогодні така система у нас. От крути, не верти, а без цього ми не проходимо. Низький уклін вам. Дякую я Олександру Борисовичу за той цінний, я думаю, подарунок. Він нам в асоціації пригодиться. Я дякую всім. Дякую всім за те, що ми сьогодні спільно працюємо на теренах Володарського району. І всім за допомоги, де сьогодні є присутні, де сьогодні нема присутніх, за те, що вони надають допомогу Володарському району, і надіюся на подальшу спільну співпрацю. Усім добра, здоров'я, благополуччя. Староста сільських голів Володарщини, сільський голова села Тадіївка Анатолій Тищенко від імені сільських голів Володарського району подякував за співпрацю голові районної ради Володимиру Кузьменку та працівникам виконавчого апарату районної ради. Шановний Володимире Михайловичу, шановні колеги,
Від щирого серця я хочу привітати з Днем місцевого самоврядування всіх, хто причетний до свята, депутатів районної ради та місцевих рад району, сільських та селищних голів, секретарів, службовців місцевих рад, працівників виконавчого апарату районної ради, членів виконавчих органів, ветеранів муніципальної служби та жителів всіх територіальних громад Володарщини. Наполегливості, мужності і нових здобутків, міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя та здійснення всіх ваших життєвих планів і сподівань. А святковий настрій та безліч позитивних емоцій подарували винуватцям свята юні таланти – вихованці школи мистецтв, хореографічної студії «Ритміка» районного будинку культури та чарівна Надія Соцкова. Збираємося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаємося, друзі, бо є на що поєднать. Запалим серця від вогню великого. Бо поки ми є, Україна не буде одна. Вольна я воля, така наша доля. З карпатських вершин і навказацьких степів. Вольна я воля, така наша доля. І нашої пісні урочистостей голова районної ради Володимир Кузьменко подякував дітям за святковий концерт та вручив солодощі. Ось на такій приємній ноті і завершилося святкування Дня органів місцевого самоврядування.